Піднесіть тендерну пропозицію до екрану. Ближче. Починаємо. Доброго дня, мене звати Ніна Сидоренко. Я є заступником голови Антимонопольного комітету України державним уповноваженим. Також я головую на засіданнях постійно діючої адміністративної колегії Антимонопольного комітету України, яка є органом оскарження у сфері порушень при проведенні публічних закупівель. Сьогодні ми розберемо одним з кейсів, по якому колегією було прийнято відповідне рішення про відмову скаржнику в задоволенні скарги. Більш детально поясню, чому. Мова йде про закупівлю, яка була оголошена державним підприємством Національна атомна енергогенеруюча компанія «Енергоатом» в особі відокремленого підрозділу «Запорізька атомна електрична станція». Закуповувалися послуги з технічного переоснащення, будівельно-монтажних і пусконалагоджувальних робіт на реакторному відділенні, турбінному відділенні електростанції. Очікувана вартість предмету закупівлі порядка 25 мільйонів гривень. Процедура, яка обрана замовником, є відкриті торги. Замовник в документації встановив наступну вимогу. Учасник повинен надати чинну на період виконання робіт ліцензію Державної архітектурно-будівельної інспекції України на здійснення будівельної діяльності з переліком робіт, що підтверджує право на виконання будівельно-монтажних та пусконалагоджувальних робіт. Замість цієї ліцензії можна було надати інші документи, встановлені документацією, виписку з реєстру, копію рішення органів ліцензування, ну або інші документи. Зокрема, було важливо, щоб ліцензія містила такий вид робіт, як зведення металевих конструкцій. Скаржник, детально вивчивши перелік робіт, які складають предмет закупівлі, не знайшов там напряму виписання зведення металевих конструкцій, звернувся до замовника за роз'ясненням, чи потрібно дійсно, чи передбачається зведення металевих конструкцій, чи потрібно надавати ліцензію, оскільки у скаржника такої ліцензії не було. Замовник надав роз'яснення скаржнику, де зазначив, що при виконанні робіт підрядник повинен встановити щити постійного струму на металеві конструкції і закріпити їх. Скаржник все ж таки не погодився з позицією замовника про те, що зміни до документації вносити не потрібно. Скаржник вважав, що потрібно вносити зміни і поскаржився, подав скаргу до органу оскарження, яку колегія розглядала. Замовник надав пояснення по суті скарги, аргументовуючи свою позицію тим, що, як було зазначено в роз'ясненнях скаржнику, предмет закупівлі передбачає зведення металевих конструкцій. Зведення металевих конструкцій є складовою частиною будівельно-монтажних робіт, а об'єкт атомної енергетики, на якому будуть здійснюватися такі роботи, відноситься до класу наслідків СС3 категорії складності 5, в зв'язку з чим наявність ліцензії є обов'язковою. Водночас скаржник аргументував в основному свою позицію відсутністю ліцензії, а також тим, що вимоги тендерної документації були сформульовані там неналежним чином або недостатньо ідеально, що не дозволяло йому 100% зробити висновок про те, чи включено до предмету закупівлі ті роботи, які потребують ліцензії, чи ні. В результаті постійно діюча адміністративна колегія з врахуванням позиції скаржника-замовника, а також наявних обставин, документів і матеріалів, які розглядалися при розгляді скарги, прийшла до висновку про те, що скаржник не довів необхідність внесення змін до документації, документально не підтвердив неможливість виконати вимогу документації, не надав документального підтвердження, яким чином вимога документації порушує його права і інтереси, в зв'язку з чим були відсутні підстави для задоволення скарги, скаржнику було відмовлено. На що хотіла б заакцентувати увагу? Орган оскарження розглядає скарги відповідності до принципів закону про публічні закупівлі. З-поміж інших принципів, одним з принципів є захист економічної конкуренції під час здійснення закупівель. Основним акцентом, під яким розглядається знов-таки органом оскарження всі скарги, є те, чи шкодять вимоги документації конкуренції чи ні, чи дискримінують вони учасника конкретного чи ні. В даному випадку скаржник більш зробив акцент в своїй скарзі на тому, що документація
виписана недостатньо ідеально. Водночас з урахуванням пояснень замовника, водночас з урахуванням складності об'єкта, на якому проводиться закупівля, і водночас враховуючи те, що у скаржника ліцензії не було, він не звертався за її отриманням, йому не було відмовлено, і на ринку існують багато інших учасників, у якого така ліцензія є, і вони можуть виконати вимоги тендерної документації. Колегією було прийнято рішення про відмовлення скаржнику в задоволенні скарги. Тому на майбутнє скаржникам потрібно більш концентруватися на обґрунтуванні своїх порушених прав, надавати документальне підтвердження порушених прав, і тоді шанси на задоволення вимог скаржника щодо внесення змін до тендерної документації зростають.